Ноги назад! Тут худоба була. Ще годину тому цей чоловік обстріляв Калузьку радіостанцію. 15 хвилин гатив з рушниці по вікнах. Тепер на його зап'ястях клацнули кайданки. 8 куль було знайдено в самому приміщенні, які прострелили вікно, склопакет пробили. А решта куль вмістилися між склопакетом, декілька куль знайшли під вікнами приміщення. Тобто є працівниця наша, ведуча, яка працює за першим же столом біля самого вікна. Якби перша куля пробила вікно, звичайно, що вона могла отримати поранення. Медійники викликали правоохоронців. Копи приїхали одразу, тому далеко зловмисник втекти не встиг. Але здаватися так просто не збирався. Під час затримання спершу викинув рушницю, а потім зненацька витягнув, уявіть, мачете. Розмахував так, що порізав обличчя поліцейському. Пацани прикштатували, кажуть, віддай рушницю, без посвідчення, без чого віддаєш. Працівник поліції запросив його прийти у відділ, він з ним спочатку добровільно йшов, а під час цього зненацька вихопив ніж і спричинив працівнику поліції тілесну ушкодження. Копа у страшному шоковому стані зі складними ранами обличчя та передпліччя доставили до Калузької районної лікарні. Його одразу прооперували, та говорити на камеру поранений поліцейський не може. Від кута ока практично до нижньої щелепи. Так, отак через цілий. Глибоко на всю глибину щоки. Його прооперовано, рана ушита косметичним швом. Ну, вона дуже велика, практично проникаючи в ротову порожнину. Без ушкодження нервів, ну, там пощастило, скажімо так. Медики кажуть, правоохоронцю неабияк поталанило, бо міг взагалі залишитися без ока. Тепер про цю криваву подію йому нагадуватиме шрам. Як швидко він загоїться, навіть лікарі сказати не беруться. Ушкодження нервового пучка і отак параліч на всю життя. Плюс, ну, на даний момент теж невідомо, як воно загоїться, без інфекції. На місці злочину копи вилучили рушницю, з якою шаленець стріляв по вікнах радіостанції, та мачети, яким розписав копа. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження одразу за двома статтями. Висновки експерта скажуть, що це зброя. На вигляд це є проста пневматична гвинтівка. Чому неадекват наважився обстріляти радіостанцію, правоохоронці ще хочуть з'ясувати. Відомо, що 31-річний зловмисник раніше до криміналу не притягувався і на обліку в спецзакладах не перебував. Тепер же йому доведеться спробувати на смак довге життя за ґратами. Чоловіку світить близько 10 років позбавлення волі.